Справжній сміттєвий острів утворився в селі Невицьке, що поблизу Ужгорода. Під мостом, який веде до відомої туристичної родзинки на Закарпатті, Невицького замку, замість мальовничої природи, туристам доводиться спостерігати за тоннами гілок разом зі сміттям. Із потеплінням через цю мостову переправу щоденно прямуватимуть десятки туристів з усіх куточків України, аби відвідати історичну фортецю. Втім, кажуть місцеві, сміттєві купи неабияк псують туристичну привабливість локації. Разом з цим переконують, відходи з'являються тут із гірських районів, які приносить бурхлива течія річки Уж. Можете говорити кожен рік, то саме, нічого не піняється. Неприємно, що таке ставлення. Це ж і зверху, кстати, з березного звідти все натекло, а тут впинилося. Боротися зі сміттєвою проблемою в Оноківській громаді намагаються вже не перший рік. Втім, за словами секретаря сільської ради Євгена Лейби, щорічні загальні прибирання, зокрема і русла річки, результату не приносять. Сміття з'являється знову і знову. Джерело цієї проблеми – це культура громадян, які викидують сміття і не думають, куди викидують сміття. Але це питання можна вирішити, правда, тривалими кроками, і треба починати їх робити, роз'яснювальну роботу, пояснювати громадянам, куди треба викидувати сміття, як треба поводитися з побутовими відходами. Але це менша проблема і це реально вирішити. А якщо говорити… Основне джерело цієї проблеми, то це, перш за все, це будуть наявність полігонів. Полігони у нас переповнені у всіх гірських населених пунктах, у взагалі населених пунктах нашої області. Друге – це сортування сміття. У нас практично не налагоджена процедура сортування сміття у громаді. Ну, скажіть мені, будь ласка, який у нас є сортувальний завод? Його немає. Немає на Закарпатті і налагодженого механізму переробки сміття. Попри намагання кількох громад області, зокрема і Оноківської, домогтися створення такого заводу, війна внесла свої корективи. Ми порушували питання створити в Оноківській громаді переробний завод, але і сортувальний завод, і переробний завод. Нас цікавило все, що можна зробити, ну, в цьому ракурсі. Але, на жаль, почалась війна, і ці процеси трошечки перезупинились, тому що, ви розумієте, це, перш за все, повинні бути інвестиції. Невдовзі в Оноківській громаді планують провести толоку, аби очистити довкілля. Тим без комплексного підходу Закарпаття до питання засміченості регіону, кажуть у громаді, мальовничий край і надалі потерпатиме від відходів.